Вже багато років у фермерському господарстві «Ревік», що у Зміївському районі, є чудова традиція. У дні новорічних та різдвяних свят керівники господарства з подарунками їдуть до місцевих шкіл. Цього року графік особливо напружений, розповідає директор господарства Дмитро Ревенко. Обычно это растягивается на 3-4 дня, а в этом году у нас как-то за один день надо всех поздравить. Как Деда Мороза в этом году с братом будем работать. Потому что вот сегодня получается 4, 5, 6, 6 школ. Тогда считайте, что это вам Дед Мороз передал подарок. Всех хочу поздравить с Новым годом, чтобы все ваши желания сбылись. Раньше это были школы Тимченковского Боровского сельского совета. С этого года мы присоединили еще Чеможовский сельский совет. Там очень большая школа, 240 детей. Так как мы работаем на территории этого сельского совета, и, возможно, какие-то дети наших пайщиков там. Я думаю, им будет приятно получить такие подарки. Подарунки дітям до свят, звичайно ж, не єдине, чим «Ревік» допомагає сільським громадам. Дороги, вирішення проблем з утилізацією сміття, ремонт шкіл та амбулаторій сімейного лікаря. І це далеко не повний перелік соціальних питань, якими опікується господарство. Зараз у нас зима, найактуальніший питання – це розчистка дорог. Всі, я думаю, пам'ятають початок декабря, кінець ноября, коли просто були сумасшедші метелі, сніг йшов по кілька днів і дороги перемітало. У нас дороги були чистые, проїзні, тобто розчищені. Нас навіть ставили в пример на сесії районної ради, предлагали, щоб ми чистили по всьому Зміївському району. Школа у селі Костянтівка зовсім маленька. Сьогодні тут лише 16 учнів. Село має багату історію, цікаві подробиці якої нам розповіли у шкільному музеї. Свого часу Костянтівка була помістям відомої в Україні родини Донець-Захаржевських. А там, де зараз школа, до 30-х років минулого століття стояла церква Різдва Пресвятої Богородиці, збудована одним з нащадків полковника Костянтина Донець-Захаржевського. Раніше тут було багато діток, зараз тут навчається 16 учнів. Один тільки клас, перші 5 учнів, бо клас відкривається з 5 учнів, а так по 2-3 учні в класах. Нам дуже допомагає Дмитрій Вікторович, без його підтримки цього всього не було. І на всі свята, на все він не відмовляє, в ремонті. Дмитрій Вікторович нам допоміг зробити клас, в якому зараз проходить свято. Тут повністю замінена підлога ДСП, новий лінолеум, обої, натяжна стеля. И в этом классе тоже самое, два класса мы сделали. Школы, да, это первое. Второе, точнее, наверное, первое это дороги, второе это уже школы. Мы проводим ремонт ямочный, но хотя бы они эти дороги проездные, потому что сегодня дороги в ужасном состоянии, не только в наших сельских советах, в принципе, по всей стране. Мы покупали баки для вывозки мусора, для того, чтобы он централизованно вывозился. Раньше этот мусор просто вываливался в полях, на лугах, на обочины. Это все видели жители, это было очень все неприятно. Сегодня есть баки, оно все в бак, вывезли куда-то на свалку. Есть уже с годами выработанная цифра какая-то, то есть сегодня это где-то порядка 250 в среднем гривен с гектара по его земли. Мы для себя определили такую сумму, мы готовы выделять на социальную сферу. На всей территории, как скажем так, ну, в первую очередь это сельские советы, где мы работаем, дальше это ну, уже как бы Змеевской район, потому что в том же Змеёве мы там со спортшколой сотрудничали, там принимали участие в спортивных мероприятиях каких абсолютно разных. Прагнуть у фермерському господарстві «Ревік» до того, щоб люди, які здали в оренду земельні паї, були задоволені співпрацею.
Тому і встановили для своїх пайовиків гідну орендну плату. На сьогодні вона одна із найвищих у Харківській області. Ми на сьогоднішній день виплачуємо 8,2% орендної плати. Вона виплачена на 100% на сьогоднішній день. Поки що так. Тобто менше цієї планки ми її опускати не будемо в дальнішому. Это как бы для пайщиков, если вдруг они увидят и там переживают, что это была единоразовая какая-то акция. Почему мы платим такую арендную плату? Мы это не делаем для того, чтобы переманить других пайщиков, как делают некоторые из наших коллег. Поднимают, берут арендную плату для того, чтобы соседские пайщики перебежали. Мы таким не занимаемся и заниматься не будем. Мы ее планировали поднять еще в начале сезона. Это не единоразовая акция. Мы это сделали для того, чтобы успокоить своих пайщиков, чтобы они не думали о том, что с Колей заключить договор или с фермерским хозяйством Ревик. Мы им дали понять, что мы хотим и дальше работать, сотрудничать, обрабатывать их землю и платить им достойную арендную плату. У селі Борова ми завітали до амбулаторії сімейного лікаря. Тут з нетерпінням чекають на початок ремонту. І будівельні матеріали, завезені у переддень новорічних свят, стали найкращим подарунком для сільських медиків. Всі кабінети в такому стані. Не дуже. Тут дітей потрібно приймати, а з-за грибка, з-за сирості, з-за цього всього дітей приймати не можна, виходить. Тому що маленькі грудні, ми їх повинні на пеленальний столик звісити, поміряти. Посмотреть, послушать, а раздевать детей в таких условиях – это опасно, в принципе, для здоровья, для детей, потому что у детей дыхание немножко другое, не такое, как у взрослых. У них все сразу попадает в легкие. Мы обратились к Дмитрию Викторовичу, он приехал, посмотрел, понял нашу ситуацию, сразу выделили, написали список, что необходимо, пришел мастер, выделились деньги, все, материалы привезли, ждем мастера, теперь будет делать ремонт. А наш передноворічний вітальний марафон продовжується, і на солодкі подарунки від Діда Мороза вже чекають у Борівській школі. Керівники господарства «Ревік» – часті гості у школі та надійні помічники, розповідає директор навчального закладу Олена Кравченко. Це допомога в стікленню сучасних вікон, тепер допомога спортивного інвентаря, ляльковий театр було придбано. У них в прошлом году за счет бюджета были заменены окна в классах, остались без замены окна в коридорах, в подсобных помещениях. Было обращение, совместно приняли решение, заменили окна, поменяли на современные пластиковые. Всех хотелось бы поздравить с Новым годом, пожелать всего самого хорошего, чтобы все плохое осталось в старом году и в новом ждали только положительные эмоции, новые победы, новые свершения. С Новым годом, всего самого хорошего. Всем желаю в новом году только позитив, только победы и чтобы у всех все получалось. С Новым годом!